Розпочалася 28-ма доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Угруповання Сил оборони продовжує вести оборонну операцію на східному, південно-східному та північно-східному напрямках. На східному напрямку оперативні угруповання військ діють у Донецькому, Слобожанському та східній частині Таврійсько-операційних районів. Не дають противнику можливості відновити наступ в напрямках на Слов'янськ. Та частиною сил на населений пункт Лозова стримують просування противника в напрямку на Запоріжжя. Угруповання об'єднаних сил стримує просування загарбника в напрямку на міста Попасна та Курахове, здійснює кругову оборону Маріуполя. На північно-східному напрямку продовжується ведення оборонної операції у визначеній операційній зоні. Основні зусилля зосереджені на прикритті державного кордону, стримувані наступу противника у районі населеного пункту Малин. На Сіверщині угруповання військ утримує оборону Чернігова та стримує просування противника у напрямку на Київ. На південно-східному напрямку проводиться оборонна операція, здійснюється підтримка дій сухопутних угруповань військ та окремих підрозділів. Оборона пунктів базування і морських портів у Чорноморській операційній зоні Продовжується ведення оборони міста Миколаєва та населених пунктів Миколаївської області. Наші захисники стримують противника у напрямках на Кривий Ріг та Нововоронцовку, проводять стабілізаційну операцію, виконують завдання територіальної оборони. Відзначено активні дії авіації ворога та завдання ударів з використанням ракет за останню добу. Угруповання повітряних сил Збройних сил України здійснює відбиття зосереджених ракетно-авіаційних ударів та повітряного нападу противника, протиповітряне прикриття важливих об'єктів України та угруповань військ. За попередню добу було уражено понад 17 повітряних цілей ворога, шість літаків, 5 безпілотних літальних апаратів, один вертоліт та 5 крилатих ракет. Крім того, авіація повітряних сил завдавала нищівних ударів по скупченню техніки і живої сили противника та здійснювала ураження ворожих крилатих ракет. На території Російської Федерації продовжується прихована мобілізація з метою поповнення втрат особового складу окупаційного угруповання військ, що діє у війні на території України. Військові комісаріати намагаються залучити до проходження служби і підписання відповідних контрактів колишніх військовослужбовців, віддається перевага тим, хто вже має бойовий досвід. На території Білорусі представники опозиційних сил та небайдужі громадяни, які засуджують сприяння діючої нелегітимної влади Російській Федерації у війні з Україною. Частково вивели з ладу залізничне сполучення між Республікою Білорусь та Україною. Ця інформація уточнюється. Водночас, за наявною інформацією, по території Республіки Білорусь триває активне переміщення російської та білоруської військової техніки і подальше її накопичення вздовж українського кордону. Противника деморалізовано. Так, під час штурму міста Маріуполя в одному із загонів спецпризначення, що залучений до ведення активних бойових дій, менш ніж 10% особового складу готові продовжити участь у війні. Решта особового складу або вбиті, або поранені, хворі, або деморалізовані. Зберігаємо спокій, разом переможемо! Слава Україні!